Товариська зустріч між Рівненським Міром та Тольяттинською Мегаладою для спортсменів обох команд насамперед стали додатковим тренуванням. Організатори змагань зі свого боку зробили все можливе, аби зібрати глядачів. Проте, не дивлячись ні на анонси у ЗМІ, ні на дешеві квитки, підтримати рівненську команду зібралось не настільки багато рівнян, як цього хотілося би організаторам. Однак, навіть через сильний дощ, гонку все-таки вдалося завершити. В першій половині заїздів рівненські спідвеїсти, зокрема Ярослав Поліхович, Павло Кондратюк, Станіслав Огородник та Володимир Омельян, показували справжню боротьбу на треті. Їм вдалося не тільки зрівняти рахунок з гостями, а й декілька заїздів утримувати першість. З боку ж Мегалади можна відзначити Олександра Максакова, Віталія Білоусова, Артема Водякова та Олега Безчасного. Проте, чим сильнішим ставав дощ, тим обережніше їхали спортсмени. Однак слизький трек зробив свою справу. У дев'ятому заїзді, не впоравшись з керуванням, допустив падіння рівнянин Володимир Омельян, потягнувши за собою Віталія Білоусова. На треті миттєво з'явились карети швидкої допомоги, але на щастя спортсменам вони не знадобились. Мотоцикл Омельяна до закритого парку довелось нести на руках, а самогонщик в змаганнях більше участі не брав. Всі подальші заїзди росіяни лише збільшували відрив в очках від рівненської команди. Таким чином, гонка закінчилася на 13-му заїзді з рахунком 31-46 на користь Мегалади. Проте результатом своїх підопічних директор спідвейної команди «Мір» Сергій Полишок залишився задоволеним. Я вважаю, що ті завдання, які були поставлені нашим спортсменам, саме команді, спідвейній команді «Мір», всі гонщики виконали. Тобто фактично ми накатували перший состав. Тобто фактично у нас як? Є дві команди – «Мір-1», «Мір-2», є третя команда – «Збірна». Сьогодні їхала «Збірна». Хлопці всі молодці. Віталій Білоусов, до якого у дев'ятому заїзді на трек виїздила швидка, своїм результатом цілком задоволений. На думку спортсмена, в нього було чудове тренування перед серйозним змаганням. Була дуже хороша тренування і, звісно, падіння були. Обідно, що падав не по своїй вині, а так доволен результатом і, найголовніше, нічого не зламав, залишився живий. Впереді ответственные соревнования, такие как чемпионат Европы в Червонограде и чемпионат мира в Германии. И надеюсь, что рука заживет, маленько ушиб. Думаю, что все будет в порядке. Рівненський спідвеїст Станіслав Огородник для своєї команди здобув 5 очок. Загалом своїм результатом спортсмен залишився задоволеним та вдячним суперникам за спортивну ввічливість на доріжці. Таких сильно опасних не було. Все було коректно. В моїх заїздах коректно боротьбу велися. Ніхто нікого не підрізав. Їхали, газувалися. В майбутньому керівництво спідвейної команди «Мір» і надалі радуватиме рівнян видовищними змаганнями. Також на початку травня рівненська команда на мототреці проведе власну презентацію. Як стверджує Сергій Полишок, пріоритетним в їхній роботі є активна підтримка та промоція вихованців саме рівненської спідвейної школи. А за рахунок дешевого квитка – повернення на мототрек великої кількості затятих болівальників. Найближчим же часом «Мір» проведе ще одну товариську зустріч. Цього разу із командою «Восток» із Владивостока. Владислав Остецюк, Олександр Куриленко. Випуск новин.